Він неймовірний. Гадаєш, він коли-небудь плаче? У нього, мабуть, не менше 10 000 слуг. Це він зі своїм ескортом? А він не такий низенький, насправді. Скажи, що це правда. Це правда. У нього руки короля. Даремно він не носить обручки. Я б хотіла бути у нього в голові. Коли він у формі адмірала, то просто красень. Гайда, красуні. Сильвія. Я чоловік. Я Яна вночі. Мені відомий сценарій життя. Яка у мене роль у політиці? Пояснюю. Переконай 6 сенаторів стати на твій бік. Переконати 6 сенаторів. Присягаюся зберігати вірність республіці, неухильно дотримуватися законів та конституції і виконувати свої обов'язки, ставлячи інтереси нації понад усе. Усе це так жалюгідно, пане прем'єр. Браво! Сільвіо та інші.